Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 10 червня 2022 року. І ось знайомлю вас з чудовою трояндочкою сорт Prieur de Saint-Cosme. Вона в мене тільки починає цвітіння. Подивіться, яка вона гарна. До речі, окремо скажу про аромат. Аромат відчувається скрізь. Вона настільки ароматна, дуже такий тендітний, ніжний аромат, чудовий просто. Квіточка відкривається ось такого кольору, абрикосова, абрикосова, жовта, з рожевими пелюстками нижніми, ось такі. І потім вона стає більш такою рожевою. Чудова квіточка. Це доволі високий кущик. У мене вона ще тільки приживається. Пересаджена восени. Це буде такий доволі міцний, гарний, великий кущик. Аромат неперевершений. Просто чудовий. Ось подивіться, дві квіточки, вони по-різному виглядають. Ось ще. Тут квіточка вже відцвітає. Дуже, звісно, сильна спека. Спікаються на сонечку квіти. Ну, це не тільки цей сорт, це більшість рослин. Дуже сильно спекотно в нас, звісно. Працювати в день неможливо. А вечором комарі доїдають. Така напівмахрова троянда з гарним таким ароматом. І одночасно на кущечку можна бачити різні за відтінком квіти, і це дуже гарно виглядає. Закриваю тут собою, закриваю, нема як підійти з іншої сторони. Ось, подивіться, як гарно. Вона в мене тут біля оцих трояндочок посаджена. Тут в мене такий куточок з персиковими. От, і зараз окремо ще хочу підійти, зняти іншу. Це сорт Prieur de Saint-Cosme.